Працювати в тандемі завжди цікаво. Вдвічі більше відкривається можливостей, вдвічі сильнішим стає натхнення та звичайний успіх теж подвійний. Новий проект Миколи Рябоконя та Ігоря Рукавіцина став справжньою мистецькою бомбою, що розірвалась яскравими емоціями прямо в стінах міського виставочного залу. Самое важное здесь, что картина висит, а вверху, если вы заметили, фотография именно того исторического места или улицы, которую он рисует. И нарисовано все очень профессионально, очень хорошо, все передано и в цвете. Если черно-белое фото, обратите внимание, как Николай Петрович, как продумано все сделано, очень четко, ясно и показывает наш город. Треба сказати, що досліджувати історію міста Ігор Рукавіцин почав давно. Зібрав безцінні матеріали, що дали поштовх для створення та видання книги «Кривий Ріг» в кінці 19-го, початку 20-го століть. Тоді вперше автор зустрівся з художником Миколою Рябоконем, який допоміг зробити обкладинку, зробивши живописну копію старовинної фотосвітлини. Цього разу вже 6 дореволюційних фотографій з колекції поціновувача старовини за професією юриста Ігоря Рукавіцина знайшли своє відображення в живописних, простих та зрозумілих полотнах Миколи Рябоконя. Я дуже давно спілкуюся вже з Николаем Петровичем Рябоконем, і останні наші розмови, буквально, коли я готував третій перевипуск книги по Кривому Рогу, від нього прозвучала така просьба, що на рівні з тими рисунками Сича і Людмили Мельник, які розміщені в книгі, він би теж з удовольствием би сделал бы такую работу и как бы бесплатно, тоже ему хотелось бы внести свой посильный вклад для того, чтобы его картины украсили бы эту книгу. Ну, я пошел немного как бы дальше, учитывая его стиль, о том, что он все-таки не график. Вот я ему предложил концепцию для картины, которая украсила обложку этой книги. Вышло очень удачно, очень хорошо, остался доволен и я, и он. И вот как бы после этой картины вот появилось желание сделать целый цикл. Основною темою творчості Миколи Рябоконя є міський пейзаж – вулички, будинки, старовинні дворики. Його так і називають «майстер криворізьких двориків». Ним написаний цикл картин, що представляють не тільки мистецьку, а й історичну цінність. Ігор Рукавіцин, звісний, як говориться, почитатель старини нашого Кривого Рога, створив вот этот проект. І я в ньому участвував як художник. Воссоздал из старых фотографий в живописных картинах. Надо сказать, работа сложная по многим причинам. Но и, с другой стороны, интересная. Вот. Над каждой картиной я трудился много. Вот. И вот Игорь сделал из этих картин календарь. Очень интересный календарь, он печатался в Киеве, сейчас вот тут он представлен у нас. Вот. Ну, на этой выставке показано 6 работ, которые мы создали. Тут и улица, старый Кривой Рог, это в основном центрально-городской район, до революции был. Вот. Улица Николаевская, улица Базарная, вот здесь они воссозданы так, как они были до революции. Спільна виставка Ігоря Рукавіцина та Миколи Рябоконя триватиме до кінця січня. В планах учасників проєкту відтворити ще 6 куточків старого міста.